Добра вода. Так коротко місцеві жителі говорять про джерельну рідину, яка тече просто неба при дорозі у центрі села Хмільник, що на Іршавщині. Вкусно, звісно. Та всі ходять на неї. Тому я з'є, бо я з вами говорив, що це Андрій, врач, що то, саме полежна вода. Без осадок, без нічого. Добра вода і все. Та я просто по мірі можливості. Я коли проїжджав усе село, то я все зайду. Зайду, бо кажуть, що добре, та й все. Є серебра много. Питати, ну, полезно для здоров'я. З пляшками, кантами, каністрами, бутлями біля облаштованого джерела завжди черги. Не тільки місцеві жителі, а й люди з інших регіонів країни знають про живу воду і приїздять спеціально, аби набрати цілющої рідини. Файно, ми не місні, але нам всі рекомендують, що вода дуже добра. Да, ми прямо спеціально сюди приїхали. А звідки? З Одеси. Тамтешні розповіли, джерелу понад 100 років, причому температура води завжди однакова. І взимку, і влітку прохолодна. Проте аналіз її складу зробили кілька років тому. Така, що може і місяці два стояти, і нічого її не буде. Не прокисає, не черваки, яку наберете, така і є. Всі воді більше 100 років. Вона тече аж із Арданова в Хмільник. Буковоє листя сюди промивається. І зато всі за кілометр з берега вайдуть сюди, з Мукачева, хто вже пив із неї, набере і держить собі дома. І так вода ціниться. Серебра в ній много. Робили аналіз, да, робили. І так її вивели там, щоб всі собі брали, безплатно, без нічого. Ні за які гроші. Вода безцінна. Тож, якщо ви справжній поціновувач живої води, вам у село Хмільник.